Зараз запрошую до слова народного депутата від фракції «Європейська солідарність» Марію Іонову. Доброго дня, шановні колеги-журналісти, шановні колеги. Наша фракція «Європейської солідарності» неодноразово піднімала проблематику, яка відбувається в секторі безпеки і оборони, а саме в Збройних силах України. І ви знаєте, от та кількість проблем іноді наштовхує на думку, що той, хто мав би бути справжнім головнокомандуючим, свідомо знижує її боєздатність. Вчора ми з вами були свідками, наскільки взагалі ще не змінився бюджет на Збройні Сили, і він залишився насправді на рівні 116 мільярдів. Тобто це безпрецедентний випадок, коли вперше за роки незалежності витрати на армію не збільшені. І ми так з вами є свідками того, що новий бюджет, він не передбачив кошти ані на підвищення грошового утримання, тобто у військових насправді виходить немає стимулу служити в армії, де є відсутній мотиваційний пакет, де не можна отримати житло, освіту і соціальний захист. І ми бачимо так само з вами плинність кадрів. Ми не тільки, скажімо так, багаті, щоб постійно навчати, ми не настільки багаті, щоб постійно навчати нових людей тоді, коли є такий відтік кадрів. Підготовлені і мотивовані військові насправді є однією з основ нашої асиметричної стратегії, але ми бачимо, як ідуть і як насправді відсувають в куток бойових, досвідчених за роки російської агресії, професійні камбріги, і з ними просто відходять по декілька людей. Також дуже турбує виконання державного оборонного замовлення. Абсолютно неприпустима ситуація, коли перші контракти по ДОС почали укладатися в травні місяці 2020 року. Вчора ухвалений бюджет, і я звертаю увагу, що ДОС має бути затверджений протягом місяця. Цього року залишились недофінансовані дуже пріоритетні оборонні проєкти. І як пояснити, що державне підприємство «Артем», ключовий виробник саме ракетного озброєння в Україні, з початку нового року переходить на один робочий день цього. Держказначейство, слідуючи постанові Кабміну 1198, яка була прийнята нещодавно, взагалі припинили оплату авансових платежів оборонно-промислового комплексу, а саме вітчизняних виробників. І під загрозою опинилася дуже низка важливих довготривалих контрактів. І так само, що, скажімо так, під час карантину ми бачимо, що жоден завод, він не отримує авансову платежу, тобто вони не можуть виконувати вже ті контракти, які підписані. Я говорю, що не надійдуть кошти на державне конструкторське бюро «Луч». Це ставить під загрозу виробництво наступного року першого дивізіону наземного ракетного комплексу «Нептун». Схожа ситуація з іншими великими контрактами. Тобто окреме питання, яке стосується законодавства, саме законопроекту про територіальну оборону країни. Як ми знаємо, заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони Сергій Кривонос вже третій місяць не може потрапити до президента, щоб презентувати йому цей законопроект. Тому ми вимагаємо, як фракція Європейської солідарності, так само звіт міністра оборони, що взагалі відбувається з призивом до армії, яке сьогодні завдання, тому що завдання Збройних сил України – це суттєве, скажімо так, пришвидшення розвитку і переозброєння. А ми бачимо, що навпаки йде просто призупинка цього розвитку. Відставання в розробленні власних технологій так само може призвести до військово-політичної катастрофи в найближчий час. Дуже прикро, що розробляти і своє в Україні не поспішають. І завершуючи, є дуже так само багато питань до командування медичних сил Збройних сил України, які не може забезпечити умови і для лікування хворих військовослужбовців на коронавірус, так само вирішити питання з нестачею медиків і погрузло просто в непрозорих закупівлях. Тому, повторюю, ми би вимагали звіту міністра оборони, ми хочемо, щоб міністр озвучив, чи ми продовжуємо рухатись в НАТО, чи ми тихо скасували закладений Петром Порошенком курс в Конституцію курс. І ми хочемо з'ясувати, чи ми маємо справу з відвертим саботажем, чи кричущим непрофесіоналізмом. В будь-якому разі питання відставки міністра оборони, воно вже є на часі. І дуже хотілося б, аби
головнокомандувач, прокидаючись кожен ранок, принаймні думав про 95-ту бригаду, а не про 95-й квартал. Дякую за увагу.